власне, більше аналітики зі світу України. Будемо далі обговорювати. Отож, Олена Морозова, кандидатка наук і соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій. Доброго дня, пані Олено, і слава Україні! Героям слави, вітаю вас! Отож, менше вірять Зеленському, все ще не хочуть виборів та все більше не довіряють Раді. Про це свідчить всеукраїнське опитування, яке проводилося з 17 по 21 лютого соціологічної групи «Рейтинг» від імені Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. Дослідження, до слова, фінансувалося агентством США з міжнародного розвитку. Отож, далі саме про це будемо детальніше говорити. Якщо переходити до цифр, зокрема, за останній рік рівень схвалення діяльності президента Володимира Зеленського знизився до 63%, хоча ще в лютому 2023-го він складав 91%. Зараз 33%, тобто близько третини опитаних, не схвалюють діяльність Зеленського. 18% скоріше не схвалюють, 33% зовсім не схвалюють. У лютому 2023 року таких було удвічі менше. Пані Олено, якщо аналізувати дані цифри, в принципі, не такий великий вже і проміжок часу, так, якщо ми говоримо лютий і зараз от теперішній час. Що за цей рік робив чи не робив такого президент, чим взагалі міг розчарувати він українців? Маємо бути свідомі того, що, власне, те, що відбувається в країні, відображається на рейтингу президента. Пам'ятаєте, коли журнал «Тайм» назвав людину року «Український народ» і «Український дух», то помістив на обкладинку обличчя пана Зеленського. От, власне, обличчя пана Зеленського є синонімів і успіхів, і невдач України як такої. У лютому, коли на чергову річницю повномасштабного вторгнення очікували так якогось загострення подій, власне, люди перебували в такому перечутті та чогось достатньо поганого. Прийшла весна, настала відлига, і з цією відлигою прийшло розчарування із тим, що відбувається на фронті, із тим, що відбувається в економіці, ну і безперечно, відставка пана Залужного, так, із яким пов'язували успіхи великі в української армії, в тому числі, тому що він був фактично обличчям не просто ЗСУ, а перемог Збройних сил України, боляче вдарила по рейтингу президента Зеленського. Це об'єктивний факт. Ну, от, власне, можливо, тут варто ще в цьому питанні обговорити, можливо, пан Зеленський не виправдав якісь сподівання, які на нього покладали українці? Це надзвичайно складне питання, тому що так само, як і довіра. Дуже точно було сформульовано в питанні, як ви оцінюєте діяльність президента. Тому що, відповідьте, чи виправдав, чи не виправдав якісь сподівання пан Зеленський, потрібно розуміти, які сподівання на нього покладали різні українці. Ті, що на фронті і вже два роки не бачили свої родини, так, з нуля на першу лінію фронту, з першої лінії фронту на нуль, то вони, очевидно, покладали надії на те, що президент Зеленський вживатиме якісь заходи для того, щоб цих людей демобілізувати, так, для того, щоб була якась зрозуміла ситуація з демобілізацією. Ті, хто не хочуть йти на фронт і мобілізуватися, очевидно, покладали надії, що президент Зеленський не підписуватиме законопроект про призов із 25 років та про мобілізацію і зниження мобілізаційного віку. Тому це питання настільки обширне, ці сподівання настільки великі можуть бути, та оця лінійка цих розбіжностей, цих сподівань, ну що, власне, і оця хвиля розчарування виглядає такою масштабною. Ну, от, власне, до наступних цифр. Лише 45% українців вірять, що після завершення війни з Росією Україна збереже усі свої території, які мала у 1991 році. Ще у вересні 23-го року таких респондентів було 68%. Ще 7% українців зараз ми говоримо за лютий 2024 року, вважають, що після війни Україна поверне Донбас, але не Крим.
Зокрема, рівень довіри до Збройних сил України залишається найвищим взагалі серед українців, але все ж ми бачимо про те, що вони знову ж таки не вірять у повне визволення України. Чому такий дисонанс у цифрах? Люди в це не вірять, тому що власне не бачать зараз такої активної підтримки від Заходу і власне розуміють, що українська армія можливо не зможе досягти тих поставлених цілей, про які говорилося на початку війни. Всі відчувають виснаження, і це зрозуміло, так, з об'єктивних причин. Це те, про що ми з вами неодноразово в ЕТР говорили, що маємо мати якийсь план Б, так, як має виглядати перемога, як має виглядати перемир'я, про яке нам весь час торочать, так, кидаються наративи, які не мають ніякого пояснення насправді. От, власне, на початку вторгнення всі були єдині в тому, що перемогою України буде вихід на кордони 91-го року. Після того, як, не дуже коректно це вживати це словосполучення, коректно, коли це роблять військові, так, тому що казати, що впала Авдіївка, мають ті, хто Авдіївку тримали, але після того, як впала Авдіївка, стало, після того, як там була третя штурмова, всім стало абсолютно зрозуміло, ну, що є якась об'єктивна реальність, так, що повертати ці території потрібно чимось і кимось. Має бути не тільки зброя, мають бути люди. Росіянці додатково мобілізують 300 тисяч під свій червневий наступ, де мобілізувати тих людей та як мобілізувати тих людей, які на фронті наразі потрібні. Так? Нас 40 мільйонів разом із тими, хто поїхав, їх 140 мільйонів. Очевидно, що вони в живій силі нас переважають, якби нам не хотілося, щоб було навпаки. І, власне, оце усвідомлення того, що реальність є невідворотною, воно призводить до такого певного розчарування. В державному управлінні є таке поняття, як архітектура вибору. Та те, яким чином люди будують якісь свої переконання щодо тих чи інших процесів, і як органи державного управління, органи державної влади і комунікація підштовхують їх зробити той чи інший вибір. І дуже часто люди потрапляють в пастку. Це не наша проблема суто українська, та це проблема світова, така людська природа. Люди потрапляють в пастку невиправданого оптимізму. Так само, як страховки життя і від нещасних випадків найчастіше замовляють ті, хто в нещасний випадок чи якийсь форс-мажор потрапив, з ким це вже трапилося. Ми чудово розуміємо, що так може бути, але упевнені, що так ніколи не станеться із нами. От, власне, оцей невиправданий оптимізм, закривання очей та на те, що зброї мало, що західної допомоги недостатньо, що людей, можливо, недостатньо, так? Але абсолютне яре бажання вийти на кордони 91-го року зараз відіграє, ну, це такий зворотній бік медалі, так? Великі сподівання породили великі розчарування. Тому я би, скажімо так, не особливо переймалася тим, що настрої такі. Я би не сказала, що вони впаднічі чи якісь панікерські. Це швидше настає якесь таке усвідомлене прийняття реальності. Ліпше очікувати найгіршого і помилитися, ніж до найгіршого не готуватися і опинитися в цій ситуації. Тут, власне, наступний блок питань буде якраз таки щодо мобілізації. 36% українців вважають, що нинішній рівень мобілізації в Україні є недостатнім. Ще 19% українців вважають рівень мобілізації до лав Збройних сил України занадто високим. На запитання, як ви вважаєте, які основні причини, чому люди не хочуть мобілізуватися до Збройних сил України, 42% зазначили страх смерті, полону, невизначеності. 22% – несправедливу мобілізацію, 22% – брак амуніції, техніки і зброї, 18% – недовіра до влади, 17% – корупція в уряді та армії, 16% – недостатня соціальна і медична матеріальна підтримка і 11% – це втрата мотивації і патріотизму. Пані Олено, якраз таки з останнього хочеться і розпочати. 11% – втрата мотивації і патріотизму.
Чи можна втратити мотивацію і патріотизм, дивлячись на ті відео, на фото, перебуваючи там ряд населення, так, які перебувають під постійним обстрілом? Чи вони були зараз, це пов'язано дійсно з цією ситуацією, яка зараз на фронті, чи ці люди просто були завжди такими? Я би не ставила все-таки в один ряд, це не дуже коректно, патріотизм і мотивацію, але давайте будемо з вами реалістами. Так? Люди, які мали мотивацію, вони за 2,5 роки вже давно опинилися на фронті. Так? Люди, які мали мотивацію, добровольцями стояли в чергах військкомати, так? І вони з перших днів повномасштабного вторгнення, більше того, багато з них з 2014 року, коли росіянці вторглися на Донбас, вони вже на фронті. І треба визнати, так, що вмотивовані люди, у яких мотивація була абсолютно така внутрішня, цілком чітко зрозуміла, і ніякої зовнішньої мотивації вони не потребували, вони давно вже на фронті і вони закінчуються. Ну, як би цинічно і прикро це не звучало, але це факт. Тому от всі ці речі – це просто такі емоційні спекуляції, яким, ну, з точки зору комунікації, чесно кажучи, і не місце в цих соціологічних опитуваннях. Дуже цікава цифра щодо невизначеності, так? Там полон, невизначеність і смерть на одному щаблі практично стоїть, так? Головна проблема – це якраз сигнал, так? Це не проблема, це симптом цієї проблеми. А проблема головна – це абсолютно провалена комунікація влади щодо мобілізації. У людей склалися не просто уявлення про те, що з ними буде відбуватися, це набуло стану не масового настрою, а громадської думки, заклішувалося, та стало кліше. Стереотипом, який тепер дуже складно подолати. Люди абсолютно переконані, що як тільки вони отримують повістку, з'являться в ТЦК, так, наступного дня їм дадуть автомат, скажуть, що тепер ти десантно-штурмові війська, іди штурмуй посадку. Вони перебувають в абсолютній упевненості, що саме так і буде, що не буде ніякого навчання, що там немає не воєнних посад, та? Що всі штурмують посадки, що немає операторів дронів, немає людей, які ведуть документообіг, тощо, так, ремонтують автівки, готують їжу, тощо. Вже склалася така думка. І це результат того, що цю тему не хотіли тривалий час артикулювати, проговорювати, та? І, власне, оте, про що ви говорили попередньо, та? Що стрімко знижується довіра до Верховної Ради, і оцінка її діяльності також пов'язана із тим, що і Генеральний штаб, і Офіс Президента, і спікери Офіса Президента самоусунулися від того, щоб коментувати мобілізацію. Наразі та, це питання скинули. Ну, так от, прямо, якщо називати речі своїми іменами, скинули на Верховну Раду, і, відповідно, весь негатив, який є у громадськості і у суспільстві щодо теми мобілізації, він накладається на Верховну Раду. Просто тому, що наразі єдиними посадовими особами, які комунікують це питання, є депутати Верховної Ради України. При всій моїй нелюбові до народних депутатів. Ну от, власне, якщо вже про Верховну Раду, так, то от хотілося б з вами саме про неї проговорити, тому що цифри про довіру з Верховної Ради також є. Згідно з лютневим опитуванням, 40% громадян України не схвалюють діяльність Верховної Ради. Ще 37% скоріше не схвалюють. Загальний показник перевищує 75%. За даними опитування, цілком схвалюють діяльність парламенту лише 3% з числа опитаних, скоріше схвалюють 16%. Це вже, в принципі, такі цифри. Це у зв'язку з тим, що ви, власне, розповіли попередньо, тобто, що Верховна Рада зараз така в ролі такого, знаєте, комунікації щодо мобілізації саме через цей законопроект. Чи чому от настільки низький під час війни, так, показник довіри до Верховної, він, так, ну, ніколи не був високим, але, власне, він падає.
Так, це питання номер один, причина номер один, та і друга це те, що засідання Верховної Ради наразі є закритими. Ніхто не бачить, чим займаються депутати у Верховній Раді. Відсутність у цієї публічної комунікації для шрифтарі автоматично означає відсутність будь-якої діяльності. Розпілкувалася з Оленою Морозовою, кандидаткою наук із соціальних комунікацій та фахівчиною у галузі комунікацій і медіатехнологій. Власне, обговорювали з нею соціологічне опитування серед українців, яке проводилося у лютому. Якщо говорити про цифри, які ще, власне, не встигли обговорити із пані Оленою, так, то, власне, щодо виборів аналогічно є певні цифри, так, зокрема. Щодо виборів, більшість українців, власне, не підтримують ідею проведення виборів під час війни – президентських, парламентських чи місцевих. Зокрема, 67% респондентів, тобто 2/3 проти виборів президента України у воєнний час. Тому, власне, ми знаємо про те, що Російська Федерація зараз своєю черговою спецоперацією хоче розхитати українське населення на тему легітимності президента України, оскільки вже незабаром закінчується його термін, але навряд чи йому вдасться, тому що вже, власне, і наші експерти із ЦВК також були виступи про те, що президент України легітимний до тих пір, поки не з'явиться його наступник. А наступник може з'явитися лише після виборів, а відповідно у військовий час їх провести неможливо. Окрім того, на запитання, які найбільші загрози для розвитку України, 51% наших українців відповіли, що це є корупція в органах державної влади, 46% – це воєнна агресія Російської Федерації. Ну, власне, якщо з першим ми з вами будемо сподіватися, що розберемося, власне, як говорять так, Симон Петлюра, як сказав, що нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди.